В Азербайджані вшановують пам'ять загиблих у Ходжалинській трагедії. У ніч з 25 на 26 лютого 92-го року під час наступу армії невизнаного Нагорного Карабаху загинули понад 600 людей, більшість – мирне населення. Як змінилося життя тих, хто вцілів, розповість Богдан Вербицький. Більше 15 тисяч загиблих та 50 тисяч поранених. А ще сотні тисяч людей, яким довелося покинути свої домівки. Збройний конфлікт у Нагорному Карабаху триває майже 25 років. І хоча активні бойові дії закінчилися ще в 94-му, ситуація на лінії зіткнення і досі залишається напруженою. І війна нагадує про себе за сотню кілометрів від окопів. В початку 90-х всі біженці і винуждені переселенці переїхали оставшися в регіон Азербайджана, в Баку. Ми отримали около мільйона біженців і винуждених переселенців. Селище міського типу Першаги за 30 кілометрів від Баку. З початком Карабахської війни подібні населені пункти з'явилися по всьому Азербайджану. Через бойові дії сотні тисяч людей покинули рідні домівки і знайшли прихисток у подібних селищах. Ось це кухня. Тут була лише одна кімната, але ми розбудували до трьох. Директорка місцевої школи Фігурі Рустамова покинула свій дім у 92-му. Зізнається, постійні обстріли її не лякали. Однак, коли в її рідне місто Ходжали війшла військова техніка, зрозуміла – треба виїжджати. Більшість людей встигли забрати лише документи. Бігли в ліс. Тоді це був єдиний порятунок. Коли ми втікали, обернулися і побачили місто у вогні. Палало все. Горіли будинки, сараї. Ми чули людські крики, від яких ставало моторошно. Тоді єдиним шансом врятуватися для сотень ходжалинців була дорога через річку. Біженцям довелося переходити водойми в морозну ніч лютого. Від переохолодження померли декілька десятків мирних жителів. Загалом ходжалинська трагедія забрала життя 613 людей, 63 з яких – діти. В них стріляли з різної зброї. Ми бігли, а біля мене гинули цілі сім'ї. Це жахливо бачити, як натовп людей біжить і всі починають падати. Їх застрелили. Це було жахливо. Не повернувся в ту ніч рідний брат Фігурі. Він допомагав цивільним покинути місто. Коли ми вийшли з лісу, нас залишилося 10 зі 100. Мій брат повернувся, щоб ще раз вивезти людей. Тричі він повертався, однак на четвертий нам сказали, що він загинув. В передмістя Баку жінка переїхала з батьками. Однак чи вдасться повернутися додому найближчим часом, поки не зрозуміло. Конфлікт на кордоні з Нагірним Карабахом заморожений. Часом бувають перестрілки. Перемовини вже в знайомому для України мінському форматі результату не дають. Моніторинговій місії ОБСЄ зупинити вогонь не вдається. Никакого прорыва в мирном урегулировании мы не видим, к сожалению. Миссия ОБСЕ активно работает, ведет какую-то активную деятельность. Но сказать, что их деятельность имеет какое-то большое значение или оказывает влияние, и это субъективно мое мнение, я не могу. Тож, поки війна триває, Фігурі продовжує навчати дітей в де-юре Ходжалінській школі номер 2, однак де-факто в учбовому закладі селища міського типу Першаги. А це у нас другий А. Так, ану швиденько на свої місця. Поруч ще другий Б. З Азербайджану Богдан Вербицький, Олексій Шматов. Подробиці телеканалу «Інтер».